після закінчення школи продовжив навчання у місто Заводське, ПТУ номер 32. У 2012 році був призваний до Збройних сил України на строкову службу звання солдат. Після повернення займався підприємницькою діяльністю. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну 22 лютого 2022 року Роман Миколайович 21 березня 2022 року був мобілізований до військ Національної гвардії України. Брав участь у бойових діях на Луганщині, Донеччині. Свій останній бій прийняв у Харківській області. Загинув Чабак Роман Миколайович 3 вересня 2024 року. І, на жаль, віддають своє життя за свободу рідної землі. Вже 52-й раз у нашій громаді оголошується День жалоби. Нашій країні важко, нам усім важко. Але найбільший тягар лежить на серцях матерів, дружин, дітей, які чекають, і тих, хто вже не дочекається повернення своїх близьких. Ми сьогодні знову зібралися, щоб провести в останню путь ще одного героя – Чабака Романа Миколайовича. Це вже 52-е життя, яке забрали у нас рашисти. Не пробачимо, нам боляче. Болить за кожного, хто віддав своє життя у цій кривавій війні. Але наш народ незламний. Ми витримаємо. Ми обов'язково переможемо. Бо за нашими плечами мужність наших захисників. Пам'ять про кожного. Ніколи не жалівся, що йому важко. Це був чоловік з великої літери. Наш герой, коли прийшла до нього черга, без вагань і сумнівів пішов на фронт і в потрібний момент захистив честь і славу нашої держави. Як завжди, спокійний, урівноважений, не пожалів самого найдорожчого – життя. І мужньо став наперекір загарбникам. Своїм прикладом він захистив від ненависного ворога свою маму Олену Борисівну, сестер і братів, своїх племінників. Небагатослівний, він говорив, якщо я не піду захищати своїх рідних, то хто ж? Захищаючи своїх рідних, він захищав наше село і нашу рідну Україну, щоб окупант не посмів вступити на нашу землю, щоб не було випаленої території. В школі Роман одним із перших, хто міг подати руку дружбу своїм однокласникам. Завжди захищав менших. Він говорив небагато, а більше робив, що потрібно було для його родини. Любив порядкувати в саду, доглядати за домашніми тваринами. Його вироби з дерева радували око всіх жителів села. Він ніколи не ждав з моря погоди, а брався за любу роботу на благо сім'ї чи когось із близьких. Жаль, що Роман тепер не буде серед нас. Людини з великої літери і добрим серцем. Прощай же, наш дорогий Романе. Пам'ять про тебе ми назавжди збережемо у наших серцях. Дорогі рідні, дозвольте висловити вам мої глибокі співчуття. Хай рідна земля, яку так палко любив Роман, стане йому пухом. Царство небесне і вічна слава героям. Слово надається військовому командиру. Шановні рідні, шановні присутні, з Ромою ми провоювали майже 2 роки, з яких я побачив справжнього чоловіка, справжню добру, виховану, охайну, доброзичливу людину, який показав себе як воїн, який ні разу не залишив побратимів в біді, були в складних становищах в зоні бойових дій. І він назавжди залишився в наших серцях. Слава Україні! Thank you.
прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.